Друзі, на вулиці весна, зовсім скоро літо, і всі ми хочемо виглядати просто неперевершено багато. Хто використовує різноманітні уколи краси для того, аби обличчя було завжди молодим і виглядало класно. Насправді, ми сьогодні у студії «Файного ранку» вирішили поговорити про безпечну красу, про уколи краси. З гостею нашої студії до нас сьогодні завітала лікар-косметолог Романа Гапій. Доброго ранку, Роман. Доброго ранку. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». До речі, Романа не тільки гостя нашої студії, а й Роману можна побачити ще у рубриці «Поради експерта». І якщо ви прогавили таку можливість, ще раз нагадую про наші соціальні мережі. Підписуйтеся якомога активніше. Роману, насправді знаємо, що зморшки, такі неприємні зморшки, можуть з'являтися в людини у різному віці. Це не обов'язково пов'язано з старістю. А з чим це пов'язано? Чому у одних людей більше зморшок, а у інших менше? Про зморшки можна говорити так, що зморшки – це є дзеркало нашого життя. По них можна сказати про характер людини, про спосіб життя. Тому в залежності від того, як веде спосіб життя людина, тут ще є генетичний фактор, тому зморшки можуть з'являтися і в молодому віці, на жаль, і можуть з'являтися пізніше. Як ми поводимося з шкірою, так вона нам і віддячує. Чи це рано появляється зморшки, чи це пізніше. Це таке дзеркало того, що ми робимо своїм обличчям зі шкірою. Направду, багато хто стверджує, що єдиним способом подолання зморшок і такого старіння шкіри – це є так звані уколи краси. Чи можна це назвати єдиним і ефективним способом? Ну, я б не сказала, що це єдиний спосіб. В принципі, потрібно готувати шкіру вже з молодого віку. І так, щоб відтермінувати цей процес старіння. Ми нікуди не дінемося від старіння. Все одно є фізіологія, еволюція старіння. Рано чи пізно воно в нас таки настане. І ми приходимо до цих уколів краси. Але, в принципі, є різні методики, які застосовуються в молодому віці. Це є різні апаратні методики, різні масажі. Зараз популярності набуває фейсбілдінг. До речі, так. Ось. Тому, в принципі, можна. Це не є єдиний спосіб. Знаємо про таке словосполучення, як уколи краси. Що взагалі це таке, якщо розшифрувати детальніше для тих людей, хто про це почула, але не зовсім знають, що це таке? Уколи краси – це, насправді, дуже багато різних ін'єкцій складається в це. І можна їх розділити на декілька ланок. Для початку це є найпростіша біоревіталізація. Це є уколи гіалуронової кислоти в чистому вигляді. Що собою вона являє, це є гіалуронова кислота синтезується в нас в організмі. І якщо її з віком стає недостатньо синтезувати, коли вона з віком недостатньо синтезується, не продукується, ми починаємо її звідкись брати. Хтось бере з домашньої косметики, хтось бере з продуктів більш вмісту гіалуронової кислоти. Ось, а хтось каже, мені це не потрібно, я таке хочу раз зробити і от бути красивою. І не чекати дуже довго. Так. Є вже другий етап, це є мезотерапія. Мезотерапія включає в себе гіалуронову кислоту плюс вітаміни, мікро- і макроелементи, які теж підтримують наш каркас гарної сяючої шкіри. Тоді вже йде, коли вже йде опущення тканин, коли йде вікові зміни, коли в нас все опускається, на жаль, череп змінюється самої людини, ми приходимо вже до більш складніших ін'єкцій, це є філери. Філер – це є типу як гель гіалуронової кислоти, він створює такий каркас, який вводиться на відповідну глибину і піднімає ту чи іншу зморшку, коректує, це вже є корекція обличчя. Ви згадали про продукти, і я не можу не запитати, з яких саме продуктів можна почерпнути гіалуронову кислоту? Гіалуронова кислота багато де міститься. Вона, в принципі, їй допомагає синтезуватися вітамін С і П. Тому всі продукти, які вміщують багато вітаміну С, такі як апельсин, зелень, чи різні овочі, продукти, фрукти. Я знаю про петрушку, що там багато вітаміну С. В петрушці дуже багато вітаміну С, і, до речі, в смородині дуже багато вітаміну С. Ось зараз скоро буде смородина, можна буде, звичайно, їсти, потрібно їсти все, багато овочів, фруктів. Коли готувалася до сьогоднішньої програми, натрапила на різноманітні міфи про уколи краси, і один із міфів – це той, що уколи краси приводять до звикання. Це правда чи це все ж таки міф? Ну, я б сказала 50 на 50. Хто як до цього ставиться? Звичайно, коли людина перший раз колить щось, їй це подобається. Воно не може не подобатися, тому що людина стає
воно видно по тому, що вона робить, і їй це вже візуально це подобається. І, звичайно, коли воно вже стає щось не так, людина, звичайно, що приходить назад до мене і каже, я знову хочу бути красива. Те саме, якщо я заблокую зморшку, і коли вона через півроку починає відновлюватися, їй вже дискомфортно, бо вона знає, що вона може бути красива. Тому можна це сказати, типу, як залежність якась. А хтось може вколоти один раз губки і сказати, мені це достатньо. Я спробувала. Я спробувала, от я наситилась і все. Але таких є дуже мало людей. Що стосовно терміну дії, наприклад, тої самої гіалуронової кислоти, це ж є певні часові рамки, коли вона потім зникає десь кудись, вона вивітрюється, так? Так, гіалуронова кислота є, вона біодеградує в організмі, тобто в нас є свої ферменти, які розщеплюють цю гіалуронову кислоту, тому її неможливо поставити на все життя. Угу. Є період, і це залежно від самої гіалуронової кислоти людини, вона розщеплюється. В когось може вона тривати 8 місяців, а в когось може тривати півтора року триматися. Це все індивідуально, насправді. Так, це все індивідуально. Так само можна сказати про ботулотоксин. В когось він може стояти 4 місяці, хто дуже такий живчик, активний, і обмін речовин дуже активний. От. А хтось більш пасивний спосіб життя веде, і в нього є теж такі якісь пасивні свої рамки, то ботулотоксин може триматися 8-10 місяців. Ну, таких є теж дуже мало людей. Малий відсоток. Так. Який вік ви, як лікар-косметолог, рекомендується для того, аби вже використовувати уколи краси, аби вводити щось в шкіру? Тобто є якісь певні обмеження вікові? Чи знову ж таки це все в залежності від того, як людина виглядає? В принципі, це залежить від того, як людина виглядає. По мірі віку такого як немає. Коли з'являється зморшка, тоді її можна коректувати. Аж в залежності чим? Спочатку, а потім приходиться таке до уколів краси. Є пацієнти, взагалі, якщо брати генетичну ланку, це може з'являтися реально зморшка, глибока вже, наприклад, в 10 класі чи в дуже молодому віці. І ти, ну що ти з нею будеш робити? Нічого, ти мусиш її заблокувати або ти будеш ходити з нею. Звичайно, ти хочеш заблокувати, тому що ти хочеш бути красивою в молодому віці, не виглядати як на 35. Знову ж таки, інформація з інтернету начиталася про те, що є відповідні точки на нашому обличчі, в які ні в якому разі не можна вводити власне якісь ін'єкції. Що це за точки? Це з уроків анатомії. Звичайно, що є заборонені точки на обличчі чи на будь-якому ділянці, на будь-якій ділянці тіла. Це є вихід нервових волокон важливих і є прохід головних майстралей сюди. Тобто, якщо ми їх пошкодимо або заблокуємо, або придамо, це може бути вже патологія після того. А чи трапляються певні алергічні реакції після уколів краси? Буває. Як перевірити? Буває алергічна реакція після уколів краси. Тут потрібно вибирати вже спеціаліста, перш за все. Це має бути, в принципі, лікар. Не просто косметолог, який закінчив курси, тому що лікар знає шкіру і знає будову шкіри і взагалі організму зсередини. Від цього ми відталкуємося і вже знаємо, де що і правильно колоти. І збираємо правильний анамнез, щоб оцих алергічних реакцій максимально уникнути. Зрештою, знову ж таки, інформація з інтернету про те, що деякі дівчата, деякі жінки самостійно роблять собі уколи краси, тобто купили якийсь матеріал, десь там вони замовили, і вони вирішили, що вони це зможуть зробити самі. Ви з такими випадками зіштовхувалися? Знаєте якісь такі приклади? То так, щоб самі то не ще не кололи, але є таке, що багато людей, взагалі, ін'єкції краси, вони є дороговартісні процедури. І часто ми шукаємо якісь, такі сказати, моменти, щоб вони були дешевші, здешевити це все, оминути це все. Скажу, що це є дуже неправильно, і можна потім дуже багато потратити коштів на лікування, і чи воно буде ефективним взагалі. Тому що, як я сказала, що лікар, який проводить ці ін'єкції, він знає все і знає, як надати допомогу, коли потрапити не в ту ділянку, куди не потрібно. Ось відрізняється лікар від пересічного косметолога. Тому
Тому потрібно знати, як з цим справитися після того, якщо щось не так зробили. Алергічні реакції бувають, і тому потрібно збирати правильний анамнез і правильний препарат вибирати. Зрештою, знаємо про таке слово, яке просто всюди популярне – це ботокс. Воно звучить як щось надзвичайно таке кардинальне, так, кардинальні зміни в нашому вигляді, в організмі. Ботокс – це настільки страшно, як і звучить? Насправді ні, звичайно. Ботокс, взагалі ін'єкції ботоксу в правильних дозах коляться навіть в дитячому віці, в новонароджених, в неврології. Тому це не є таке страшне слово. І взагалі, можна сказати, різні речовини – це є отрута. Просто треба правильно вибрати дозу, щоб вона не була отрутою. Це, насправді, ключова фраза нашої розмови. І, друзі, дійсно, хочу вам сказати, що обирайте правильного спеціаліста, підготуйтеся до тої чи іншої процедури і не економте на власному здоров'ї. Спасибі, Романе, що ти сьогодні завітала до нас у студію.